З подорожчанням витратних матеріалів для зведення споруд забудовники йдуть на хитрощі. Приміром, американці навчилися робити будинки зі старих корабельних контейнерів. Вони компактні, гарні на вигляд та екологічні, адже фактично робляться з металолому. А головна перевага ціна. Нашою першою метою було створення незвичайного будинку з оригінальним дизайном. Коли ми підрахували його вартість, дуже здивувалися. Витрати були дуже низькі порівняння зі звичайними будинками. Так, відпрацьований контейнер коштує півтори тисячі доларів, із двох можна зробити непогане бунгало із п'яти двоповерховий будиночок. Якщо додати туди меблі та побутову техніку, то в середньому він обійдеться у 40 тисяч доларів. Якщо будинок належно облаштувати, буде просто прекрасне житло. Головне це якісні меблі та кухонне начиння. Єдиний недолік він придатний лише для помірного кліматичного поясу, адже він металевий, тому холод і спека відчуваються дуже гостро. Будинок цікавий тим, що транспортабельний, і власник може не купувати землі під нього, а брати в оренду і щороку переїздити на інше місце.